Анну Кучеряку. 16-й университет Горжонинский, 15-й Юрий Шумов. Господарем Альбертовым сегодня милиция выступает в дому с униформой. 12-й номер Лавань. 88-й Александр Зубко, 6-й Виталий Войтенко, 9-й Арбитр. 7-й Юрий Коров, 55-й Владислав Степанов. Також заявці всіх футбольного клубу МС «Поділля» Юрій Корбов та Сергій Підоранин. Головний тренер Юрій Корбов. Сьогоднішній поєдинок обслуговує бригада арбітрів Вінницької обласної федерації футболу. Арбітр матчу Дмитро Маринович. Йому допомагають судді Мельні Антон Сегеч та Михайло Куниця. Делегат обласної федерації футболу Олександр Вісник. Усі місто Вінниця. Кричай! Сім поділля поряд з цим домом займала четверту сторінку турнірної таблиці. Матчі отримують 6 добутих очок після 3 зіграних поєдинків. Знаходимося на 7-й позиції турнірної таблиці після 4 зіграних поєдинків. В активі Ресичан також 6 за рекордом одного. Перше попередження в сьогоднішньому поєдинку тримав гравець команди Гайсен Костянтин Кожанець, номер 16. Thank you.
Ooh.
опять освоен. Да. Да, да. Может, Рома? Исаев. Где-то в тени я сидел. На телефон, ну, на телефон сидел. На телефон снимал? Да. А кто ударил болельщика? Женщина. Женщина? Женщина. После игры сразу суд начал. Да, да. Головой там ударил. Саня сам. Да, нет. Вот так. Ладно, и там надо уровень.
Слава.